Більше року тому у селі Снігурівка Лановецького району сталася трагедія. Вогонь спопелив дотла столітню церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Та громада не склала рук і будує новий величний храм на місці знищеного пожежею. Уже звели стіни, зробили головний купол. Архієпископ Тернопільський, Кременецький, Бучицький Нестор освятив надкупольні хрести майбутнього храму. Більше у сюжеті Марії Котенко. Сьогодні буде освячено хрести і відповідний час піднято куполи і хрести, і вже фактично залишаться вже такі роботи, такі менш глобальні. Звичайно, що ще роботи попереду є багато, тому що ці такі менш помітні роботи, вони насправді найбільше відбирають і сил, і коштів, всього решта, але віримо, що з Божою допомогою і громада, і, можливо, інші жертводавці, які будуть, не залишать цей храм самотнім. Уже 20 років отець Іван Бурис – настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці. За цей час став наставником 4 священнослужителів та 15 послушників. Каже, в усі часи люди повинні мати місце, де сповідують свою віру. За 20 років багато було втрат, непоправних втрат, багато надбань. Саме більше, що те, що громада стала якісно новою, стало, як гарне слово, практикуючих християн багато, діточок. Сьогодні бачите в храмі діточок до причастя, майже 50 чоловік дітей до сповіді, до причастя. Багато людей, які раніше приходили час від часу до храму, вони серед тижня кожного дня працюють біля церкви. Це, власне, є те, що дає нам надію на те, що ми не тільки відродимо церкву, а ми і відродимо громаду, яка буде тим храмом Бога живого тут на землі. У селі більше 300 дворів. Храм відновлюють усі. Для кожного є своя робота. Хтось мурує, хтось фарбує, інші складають матеріали. До слова, цеглу люди теж знайшли на своїй території. Приємно те, що якраз було б де взяти матеріали, тому що у нас був недобудований дитячий садочок, але оскільки дитячий садочок сьогодні знаходиться в школі, приміщення там вистачає, ми сьогодні вирішили на громадських слуханнях, на сесії сільської ради, і ми передали дане приміщення, безкоштовно передали на церковну громаду. І там якраз вони використали всі будівельні матеріали, тобто і цегла, і перекриття, плити, і блоки, і все якраз вистачило. І от на сьогоднішній день завдяки такій кропіткій праці, завдяки наполегливій праці парафіян, священика, старости і всіх, можна сказати, оце на сьогоднішній день на такому стані наше будівництво. Шкодують люди за дерев'яною святинею, яка була зведена у 1926 році. Пережила вона війни та занепад християнства, радянську владу та була несподівано знищена вогнем у найбільше церковне свято – Великдень. Оксана Бельма про історію церкви та села знає багато. 33 роки працює завідувачем сільської бібліотеки, пише літопис про Снігурівку. Люди наші дружні, вони згуртовуються, в кожній біді стають на допомогу. І от така ще велика трагедія для нашого села згоріла в нас церква. Ви подивіться, майже за 4-5 місяців поставили капличку. Тепер своїми силами, ну не тільки своїми, підприємці допомагають, всі люди зі всього світу допомагають. І ми, от бачите, що на час маємо. Ну і отець ваш такий, що стукає усі двері. Отець Іван у нас прекрасна, чудова людина, який, знаєте, він зі всіма, від усіх знайде підхід, він зі всіма спілкується. І він, дуже велика його заслуга в тому, що ото то, що ми маємо на сьогоднішній час. Він шукає майстрів, він шукає спонсорів, він шукає всі входи і виходи для того, щоб село було без церкви, бо якщо ви самі знаєте, нема в селі церкви, то і немає села. А поки роботи тривають, віряни Української православної церкви Київського патріархату моляться у церкві для тимчасового служіння, яку спорудили власним коштом.